Нещодавно керівництво компанії «Вельтум» планувало звернутися до поліції. Причиною стали систематичні підпали пластикових контейнерів. Не меншою проблемою називають перевантаження пластикових баків будівельним сміттям, через що ті ламаються. Вирішення проблеми побачили у металевих баках. За умовами меморандуму з міською владою, компанія «Вельтум» зобов'язана придбати 500 контейнерів. Нещодавно її керівництво підписало угоду з виробником. У ній ця цифра збільшилася в два рази. Сьогодні ви бачите, що ці контейнери вже починають поступати к нам на територію. Сьогодні поступило 160 контейнерів. В ближайше время ми чекаємо ще 140 і до Нового року ще 700. За словами директора підприємства, ці контейнери надійніші за пластикові. Вы видите, что это евроконтейнера на колесах 1,1 куба. Он не пластиковый, он же металлический, да, он более, ну, как бы терпит те поджоги, которые происходят в последнее время по городу, да, то, что мы слышим. Ну и, естественно, он более качественный, он будет служить дольше, чем пластиковый контейнер. Проте на оновленні контейнерного парку зміни не закінчуються. Тепер комунальники візьмуться за реалізацію проєкту з винесення сміттєвих майданчиків за межі дворів. Триватиме він 3 роки. Працівники комун Сантранс-екології почали відповідні дослідження. В Запорожжі на сьогоднішній день 3419 контейнерних площадок. Із них на балансі комун Сантранс-екології 1651 площадка. Тобто ці залишилися 1700 площадок, вони взагалі непонятно, де стоять, кому принадлежать, як їх обслуговувати, теж непонятно. Після того, як встановлять власників майданчиків, розпочнеться реалізація пілотного проєкту у Південному мікрорайоні. Зараз там знаходяться 87 сміттєвих майданчиків. Їх об'єднають та винесуть за межі дворів. На 49 нових витратять 190 тисяч гривень. В эту сумму, помимо проектирования, входит благоустройство территории. Это демонтаж самой площадки старой, монтаж новой, озеленение, укладка плитки. Ну і само благоустройство, якщо навіть необхідне освітлення. На кожному буде встановлено 6 контейнерів, 2 з них для роздільного збору пластику і скла. Їх будуть вивозити окремими машинами та сортуватимуть. Денис Кузнєцов, Іван Дем'яненко, ТВ5.